Чортів свояк. Сьогодні ви почуєте першу частину казочки. Жив собі колись на світі парубок, і звали його Петр Він збирався вже одружуватись, коли раптом померла його мати. Люди кажуть, що коли Бог захоче пошити в дурні старого чоловіка, він відбирає в нього дружину. Мудрість цього прислів'я підтвердив Петрів батько. Старий зовсім з розуму звихнувся. Після смерті дружини він невдовзі оженився із молодою дівчиною, а та влаштувала йому таке солодке життя що він не витримав і через рік віддав богові душу. Коли батько привів у дім мачугу, спокійному життю Петра настав край, але на службу йти йому не хотілося він сподівався, що батько, мабуть, хоч щось та й залишить йому, якщо він вірно служитиме старому до самої смерті. Але сердега помилився. Мачуха зуміла, як слід обхитрувати батька, і коли той раптом закрив очі, виявилось, що Петрові не дісталося нічого крім якогось старого лахміття. Навіть те, що лишилося після покійної матері, мачуха присвоїла собі. Довідавшись про це. Петр страшенно розлютився і ладен був убити її. Але потім передумав він поліз на горище, зібрав свою одежину, склав у скриню і, схрестивши на грудях руки, мовив сам до себе Взяти свій скарб чи не взяти? Ні, не візьму. Якщо б же ця лиха жінка так мене обібрала, то нехай забирає і моє ганчір'я. Але однієї речі я їй усе таки не віддам. Він відчинив скриню і дістав звідти срібний перстень із гранатом. Цей перстень дала мені покійна мати, і сказала, щоб я подарував його своїй дівчині. Ох, милі мої, матусю! Якби ви встали з могили, то дивом здивувалися б, побачивши, що тепер коїться у нашому домі. Петр сховав перстень у кишеню і подався через сад до своєї тітки, материної сестри та радо прийняла його. У той самий час, коли Петр покидав батьківське обістя, мачухи не було вдома. Повернулась вона, а наймички їй і кажуть, що Петр попрощався. І пішов невідомо куди. Метнулась мачуха на горище і обнишпорила там кожен закуток. Бачить, усе на місці, Петр покинув навіть батькову одежу, тільки перстень із скрині зник, на який вона сама зазіхала. Якусь мить мачуха постояла вся, аж тіпаючись зі злості. Але потім заспокоїлася, все позамикала, причепурилась і побігла в замок до пана управителя. Петер давно вже був для неї, мов сіль в оці, але вона ніяк не могла під нього підкопатися. Тепер вона вирішила поскаржитись, що він обікрав її. Перед тим як вийти заміж, вона служила в пана управителя, отож добре знала, як до нього можна підступитися. Спершу вона пішла до пані і перекинулася з нею кількома словами, а та потім поговорила з чоловіком. І коли хитра жінка зайшла до нього в канцелярію, він жартівливо ляснув її по круглесенькому плечі і лагідно запитав Ну, дородко, якся маєте? Та все було б добре, ласкавий пане, якби не вкорочував мені віку цей непутящий Петр. Зацокотіла вдова. Пан управитель, як і годиться, вислухав її нюхнув табаки з табакерки, поплескав її по другому плечі і відповів Не турбуйтесь, Дородко, ми йому клепку вставимо, а якщо не вдасться, то в нас є інші засоби, щоб приборкати його. Дородка подякувала і задоволена повернулася додому. Це було пополудні. А ввечері по Петра прийшов жандарм. Сердешний Петр стояв наче громом прибитий. Тітка сплеснула руками, коли жандарм звелів її небожеві негайно йти з ним до замку, а якщо не піде добровільно, то він закує його в кайдани. Нещасний. вигукнула стара. Що ти накоїв, за що така ганьба на мою голову? Господь з вами, тітко, про яку ганьбу ви кажете, я в своєму житті нікому навіть води не скаламутив. Без причини пани не послали б по тебе жандарма з кайданами. Та хто їх знає, що це їм у голову збрело? сказав Петр. Він надів тхорячу шапку, накинув куртку із домотканного сукна і, попрощавшись з тіткою, вийшов з хати. Петр ішов слідом за жандармом, звісивши голову, і нічого не бачив довкола себе. Сором, злість, жаль, усе змішалося в його душі. І якби він не соромився власних сліз, то заплакав би так голосно, що аж луна покотилася поміж горами. Коли жандарм привів його до замку, пан управитель не став ні в чому розбиратися, бо в нього у цей час були гості і наказав посадити парубка до холодної. Тільки но за жандармом зачинилися двері, Петр упав на солому і гірко заплакав. Довго не міг він зімкнути очей. А коли нарешті заснув, то його весь час мучили якісь лихі видіння, ввижалася люта мачуха. Рано вранці Петра повели до пана управителя. І там сказали про Мачушину скаргу. Буцім він украв у неї перстень. Це підла брехня, ласкавий пане. вигукнув Петер, вислухавши наклепницьке звинувачення. Перстень мій. Я дістав його у спадок від покійної матері. Мачуха забрала все, що мені належало після батькової смерті. А тепер ще наважується говорити, що я обікрав її щоб за цю брехню у неї язик усох. Таку пісеньку кожен може співати. сердито відповів пан управитель. Кажи, де перстень, і не мороч мені голови, а то звелю всипати тобі десять гарячих. Ласкавий пане, я нікому не радив би до мене торкатись. Руки в мене міцні, і я легко будь кому можу переламати кістки. Ти ще смієш зі мною сперечатися. Взяти його. Двоє жандармів хотіли схопити Петра, але він з такою силою відкинув їх від себе, що вони відлетіли аж до дверей і трохи не збили з ніг самого пана управителя. Той забігав по кімнаті, а стражники отетеріло застигли біля порога. Петр, стиснувши кулаки, то ставав білий, як полотно, то червонів. Раптом управитель скривив у хитрій усмішці свої пампушкуваті губи, наказав вивести Петра, а сам сів до столика і почав щось писати. Вранці, коли мачуха прийшла спитати, чим усе скінчилося. Пан управитель сказав, що звелів віддати Петра у солдати. А тим часом зв'язаного Петра вже везли на возі до міста. Він лежав зовсім без пам'яті, і тільки коли його привезли на місце і здали в казарму, парубок зрозумів, що з ним бідолашним зробили. Все життя він ненавидів військову службу, а тепер сам мав стати солдатом. Можна тільки уявити собі, як неохоче скидав він свою куртку із домотканного сукна і одягав мундир, а як у нього бунтувало все усередині, коли фельдфебель почав його муштрувати. Бідолаха аж зубами скреготів. Він міцно стискав зі злості зброю, і фельдфебелеві довелося погано, якби він вчасно не схаменувся. Одного разу Петр одержав на кілька годин звільнення і пішов у поле прогулятися. Давно вже не почував він себе таким щасливим, як у ті хвилини. Знявши ненависний мундир, він перекинув його через плече і весело закрукував путівцем, ніби поспішав на якесь свято. Раптом дивиться обіч дороги поволі рухаються шестеро косарів, і повне колосся покірно хилить свої золоті голівки під їхніми гострими косами. По другий бік дороги стояв запряжений волами віз, і наймит у капелюсі, за стрічкою якого червонів букетик польових квітів, накладав на воза снопи, а хлопці й дівчата в'язали і подавали йому. З обличчя у них котився піт. Руки були подряпані до крові і розпухли зі спеки. Але ніхто на це не зважав. Усі весело співали і жартували. Доброго вам здоров'я! привітався Петр. Дякуємо, ходіть, поможете нам! хором закричали дівчата. Петр кинув куртку на землю і спритно узявся до роботи, співаючи та підражнюючи дівчат. Ті спершу соромилися його, але незабаром почали поводитися з ним так, не мов би він був з їхнього села. Коли віз уже був повний, снопи зверху притиснули рублем. Одна з дівчат вилізла на гору повісила спереду вінок із колосся, волошок, кукелю та дикого маку. Парубок гейкнув на волів. Дівчата і хлопці узяли на плечі граблі і вила, Петр свою куртку і, співаючи, всі рушили слідом за возом. Дома наймете розповіли господині, як їм допомагав солдат, і покоївка за хвилину принесла йому горщик сметани та окраєць хліба. Петр смачно попоїв. Попрощався і пішов, однак не до міста, а в бік лісу. Сонце вже давно сіло, а він усе йшов і йшов, аж поки по півночі дістався до горба, звідки видно було його рідне село. Петр зрадів, що зможе нарешті відпочити, бо за всю дорогу ні разу не зупинився. Все ще боячись, що за ним женеться фельдфебель. У селі всі вже спали, тільки валування собак порушувало тишу, та співали півні. Біля Тіченого двору Петр перестрибнув через тин у сад і почав тихо підкрадатися до дверей. Пес згарчав на нього. Але Петер сказав Лежи, чорний, лежи. І пес спокійно ліг, упізнавши голос колишнього друга, який часто ділився з ним у полі своїм обідом. Тітко, відчиніть, тихо прошепотів Петр і постукав у віконце. Свят свят. промимрила тітка. Хто там? Та не бійтеся, відчиняйте. Це я, ваш Петр. Тобі що? Дали відпустку? запитала стара, відсунувши засув. Але Петр не відповів і прослизнув до світлиці. Тітка пішла за ним, узяла з грубки кресало і, викресавши вогонь, запалила скіпку. Дивиться, а Петр без мундира і без шапки ходить по кімнаті і чогось наче боїться. Щось ти мені не дуже подобаєшся, парубче. Що сталося? Я втік з військової служби, бо з мене там дуже знущалися. Повірте, якби я був залишився там ще трохи, то мене повісили б. Дайте мені швиденько мою одежу, я переодягнуся і піду далі. А цей мундир заховайте так, щоб його ніхто у вас не знайшов. Якби мене все ж таки прийшли сюди шукати, хоч цього я гадаю не станеться, бо я кинув шапку у річку, хай думають, що я втопився. Ну й радості я діждалася від тебе на старість, скрушно зітхнула тітка і спершу пішла до комори, де стояла скриня а потім розпалила вогонь і зварила небожеві хлібної юшки. Петр хутенько переодягся в селянську одежу, сів до столу і, сьорбаючи юшку, почав розповідати старій про свої злигодні. Попоївши, він надів на голову капелюх, поклав у кишеню окраєць хліба. І, попрощавшись із заплаканою тіткою, яка дала йому на дорогу ще й дві крони, пішов так само нищечком, як і прийшов. У дворі Петр погладив чорного, перестрибнув через тин, боязко озирнувся на рідну хату, де спала злюща мачуха, і подався в світ шукати щастя. Поки не відійшов якомога далі від дому, ні про яку роботу ніде не питав. Нарешті зупинився в одному селі і завернув до багатого двору. Дивиться, а на призбі стоїть чоловік, тримає в руці окраєць хліба, помащений паштетом, і полуднає. Доброго здоров'я, господарю. привітався Петр. Здоров був, відповів той, напихаючи рота. Чого тобі? Вам наймит, бува, не потрібен. Я вертаюся з військової служби і шукаю роботи. Ти з військової служби? Такий молодий. Видно, немало залив їм сала за шкуру, якщо вони тебе так швидко списали. Мабуть, любиш, щоб уранці на полиці лежав хліб, на столі карти. А за столом, щоб сиділа дівчина, га? Я за тебе працював би як наймит, а ти почувався б господарем, так? Іди собі з Богом, немає у мене для тебе роботи. Петр почав виправдовуватися, але селянин послав його до дітька і пішов у хату. Соромно стало Петрові, що його прогнали. Але що він міг удіяти? В іншому селі парубок вирішив піти просто до управителя і про військову службу навіть не згадувати, щоб не повторилася та сама історія. Підійшов він до воріт, узявся за клямку, важка хвіртка відчинилася, і на весь будинок пролунав гучний дзвінок. З кухні вибігла економка, а за нею три кішки. Що тобі? питає економка. Я хотів запитати у пана управителя, чи не потрібен, бува, йому робітник. Батько мій помер, нічого не лишив мені, і я змушений тепер іти найметувати. Зараз запитаю, відповіла економка і пішла до кімнати де пан управитель з кількома гостями грав у карти. Там прийшов якийсь сільський парубок і питає роботи, з виду, наче порядний хлопець. За тиждень від нас іде наш наймит. От я й подумала може б, ви поговорили з ним? Дай мені спокій, хай він забирається до дітька», відповів пан управитель і кинув карти. Я здаюсь. Петр почув цю відповідь управителя, стоячи посеред двору, отож не став чекати, поки вернеться економка, і сердито грюкнув за собою хвірткою. Я вже бачу, що в селі роботи мені не знайти. Піду краще до міста, вирішив він. Але і в місті не пощастило. Найбагатший купець послав його теж до дідька, ще й сільським бовдуром обізвав Усі посилають мене до дідька. Коли б я тільки знав дорогу, то подався б прямо туди, і, можливо, дістав би від нього кращу роботу, ніж від цих лихих людей. Зітхнувши, подумав Петр у лісі на галявині, де ліг відпочивати після стомливої дороги. Гроші, які дала йому тітка, вже скінчилися, і він почав шкодувати, що втік з військової служби. Але вороття назад не було. Раптом Петр підвів голову і побачив, що мимо нього йде гарно вбраний чоловік. Доброго вам здоров'я. привітався Петр і скинув з голови капелюха. Але подорожній не відповів і пішов далі. Та за хвилину він обернувся і запитав Петра, що з ним сталося, чому він такий сумний і похмурий. Та як ти будеш веселий, відповів Петр, поволі підводячись. Коли на світі з кожним днем жити стає важче й важче, я вже у трьох місцях просив роботи. І скрізь мене посилали до чорта. Тепер я вже й сам пішов би до нього, якби знав дорогу. А ти, паробче, його не злякався? запитав чоловік. Я не злякався б тепер самого пекла, байдуже відповів Петр. Тоді подивись на мене Я той, кого ти шукаєш, сказав чоловік і перекинувся в чорта. Але Петр навіть не здригнувся, стоїть і спокійно його розглядає. Тоді чорт запропонував йому піти до нього на службу, обіцяючи, що багато працювати Петрові в нього не доведеться, що житиметься йому добре, якщо він буде слухняний. А за сім років він його відпустить і щедро винагородить. Петр подав чортові руку. Той обхопив його, здійнявся з ним у повітря і не встиг Петр навіть отямитись, як вони були вже у пеклі. Там чорт видав йому шкіряну одежу і повів до великої зали, де стояли три казани, під якими горів вогонь. І сказав Петрові. Тут ти працюватимеш. Твій обов'язок усі сім років підкладати під ці казани дрова. Під перший казан ти маєш підкидати чотири поліна в день, під другий вісім, під третій дванадцять. Тільки гляди, пильнуй як слід, щоб не погас вогонь. І ніколи не заглядаю казани, інакше я вижену тебе і нічого не заплачу. А як будеш у всьому мене слухатися, то потім не пошкодуєш. Якби це було не пекло, то Петер міг би сказати, що йому живеться, наче в раю. Їсти й пити він мав до схочу, а робота не бий лежачого. Коли хотів, гуляв у саду, а коли не хотів, підсідав до чортячого кодла. І чорти йому розповідали такі речі, що можна було луснути зі сміху. Працював Петр сумлінно, під казанами завжди горів вогонь, а зазирнути під кришку йому ніколи і на думку не спадало. Якось йому причулося, ніби в казані щось буркотить, і він побіг сказати про це чортам. Але ті відповіли, що це не його діло, і Петр знову повернувся до казана. Про мене, хай там усе хоч на шкварки, вишквариться, я туди не заглядатиму. Служить, Петр, служить. Аж одного разу йому подумалося, що відтоді, як чорт узяв його до себе на роботу, минуло вже хто зна, скільки часу. Вибравши слушну хвилину, він питає чорта, чи довго ще йому служити. Завтра сповниться рівно сім років, як ти у мене служиш, відповів той. Петер невимовно зрадів, бо останнім часом його вже почала брати нудьга за білим світом. Другого дня прийшов чорт до нього саме тоді. Коли він підкидав у вогонь Поліна і каже, Сьогодні, Петре, ти служиш у мене останній день. Щоб тобі не морочитися з великою купою грошей, візьми ось цей мішечок. Щоразу, коли ти його розкриєш і скажеш Сип мішечку, він насипле тобі стільки дукатів, скільки сам захочеш. Ну, щасти тобі, Петре. Я думав, що ти в нас іще залишишся, бо на світі тобі розкошів не буде. Люди тебе боятимуться, бо ти вже сім років не умивався. сім років не стриг ні волосся, ні нігтів. А й справді, я навіть не подумав про це, але не біда вода й ножиці все виправлять. У вас мені лишатися все ж таки не хочеться. Хоч би скільки ти мився та шкріпся, все одно не відмиєшся. Краще я дам тобі добру пораду залишайся, поки як є, і вертайся на землю. А коли треба буде, я тобі допоможу. Якщо ж люди питатимуть тебе, хто ти такий, скажи чортів свояк, і не збрешеш. Гаразд, але тепер я хотів би запитати в тебе про одну річ я ретельно працював на тебе, то хоч тепер скажи мені, що вариться у цих казанах. Ну, що ж, подивися сам, відповів чорт і підняв першу кришку. Глянув Петр і побачив у казані свою мачуху. Щастя твоє, що я цього не бачив раніше, а то замість чотирьох полін підкладав би вісім, сердито вигукнув Петр і сплюнув. У другому варився пан управитель. У третьому фельдфебель. Бачиш, мовив чорт і підкинув у вогонь дровець. У цих казанах варяться злі душі. Петер попрощався з усіма чортами. Господар посадовив його собі на спину і знову відніс до лісочка, де вони зустрілися сім років тому. Зіскочив Петр на землю обтрусив із себе все, що міг, заховав мішечок у кишеню і попростував до найближчого села. Та тільки но він підійшов до першої хати, як діти кинулися в розтіч і закричали не своїм голосом, Не мов би їх хтось різав. Тату, мамо, чорт, чорт. Люди повибігали з хат. Але, забачивши Петра, знов поховалися, хрестячись і зачиняючи двері на замок. Кінець першої частини казочки Завтра ви почуєте другу частину. А на сьогодні усе на добраніч.